Четвер, 31 серпня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Гучні заяви та перші коментарі щодо масштабних обшуків у Миколаєві. Сьогодні ті кримінальні групування, які діяли на території Миколаївщини, вони не діють. Два мітинги, питання ймовірного імпічменту Олександру Сінкевичу та демарш опоблоківців. Як відбувалася чергова сесія міської ради, знають наші кореспонденти. Земельний скандал на Веселинівщині. Тут как бы вбирають чужі комбайни. Хто це? Що це за личності? Ми не маємо поняття взагалі ніякого. Подробиці далі у випуску. Тренування рятувальників. Це Миколаївська центральна аеронавтика. У нас у згорання. На навчаннях задіяли 7 одиниць техніки та майже 40 вогнеборців. Про ці та інші події далі більш докладно. На місце затриманих миколаївських авторитетів ніхто не прийде. Про це заявив сьогодні зранку очільник Миколаївської області Олексій Савченко. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти. На анонсований спільний брифінг з представниками правоохоронних органів губернатор прийшов сам. Силовики наразі знаходяться на навчаннях, тож прибути не змогли, повідомив Олексій Савченко. Щодо затримання кримінальних авторитетів, очільник області багато не розповів. Їх перевезено в Маріупольське СІЗО, де їм завтра мають оголосити про обраний запобіжний захід. Сьогодні ті кримінальні групування, які діяли на території Миколаївщини, вони не діють. Ну, але це не каже про те, що сьогодні не існує кримінальних злочинів, це каже про те, що сьогодні ми всі все вилікували. Ні, на жаль, це не так. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко наголосив, що завдання правоохоронних органів – не допустити появи нових кримінальних авторитетів. Так складається по життю, що хтось повинен зайняти це місце. Да? А я хочу вам сказати, що ні. Ніхто не буде займати їх місця. Повинен панувати закон, і тільки він. І якщо не буде панувати закон, і з'являться нові кримінальні авторитети, то даремно працює сьогодні Служба безпеки, даремно працює поліція, даремно працює прокуратура, і даремно працюємо ми всі. Детальніше про обшуки та затримання вже в понеділок, 4 вересня, розповість генеральний прокурор України Юрій Луценко, який приїде до Миколаєва. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В той же час чергова сесія Миколаївської міської ради завершилась, так і не розпочавшись. Що змусило частину депутатів залишити сесійний зал, знає Олена Міщенко. Перед початком сесії відбулись оголошені заздалегідь пікети. Кілька городян виступили проти імпічменту міському голові. Його зареєстрував депутат міської ради Сергій Ісаков. Очікували, що питання внесуть до порядку денного. Мы убеждены в том, что все-таки этот вопрос должна решать городская громада, которая на себе почувствовала изменения положительные. Да, есть, конечно, недостатки, но в целом мы видим, что город движется в лучшую сторону. Мы считаем, что эти люди, тоже, конечно, наши избранники, но городской совет недостоин единолично решать этот вопрос. Більш активними були зоозахисники, які пікетували проти нововведень до міської програми захисту тварин. А саме проти пункту, що дозволяє евтаназію. Це питання на сесію навіть не виносилось. Пікетувальники перехопили заступника міського голови Микритича Мкерчана, який поспішав на сесію. Його підпис і стоїть під програмою. Це непростий вопрос. А есть определенные медицинские показания, есть показания эпидемиологические, другие, где это как вынужденная мера в том числе существует. В повестке дня этого вопроса нет. Усі мітингуючі зібрались у сесійному залі. До них долучились і прихильники імпічменту Олександру Сінкевичу. Всі сподівалися озвучити свої питання з трибуни, але цього так і не відбулось. Все пішло не за регламентом. Першим виступив голова фракції «Опоблок» і звинуватив владу в тиску на його політичну силу. Тому вихід вбачає лише один. Знак протесту проти безпреділу, який устроєний не тільки проти наших депутатів, а й проти всього місцевого самоуправління міста Миколаєва. Ми покидаємо сесійний зал. Опоблоківці сесійний зал таки залишили під гучні виклики пікетувальників, які сподівалися, що депутати таки попрацюють. У залі залишилось 25 депутатів. 4 осіб не вистачило, аби сесія була повноважна. Тож міський голова засідання закрив. Сьогодні ми працювати не можемо. І будемо вважати, що
Ми сьогодні зібралися для того, щоб побачити один одного. Коментуючи таку поведінку опозиції, Олександр Сінкевич зауважив на тому, які питання так і не були розглянені сьогодні. Ніхто не подумав про те, які можуть бути наслідки. А именно то, что сегодняшний день, те 10 миллионов, которые мы должны были выделить сегодня и отработать быстренько, я должен был подписать решение, должны были идти людям на зарплату. Это коллектив УКП «Николаев облтеплоэнерго». Прокоментували бойкот обоблоківців і в облдержадміністрації. Очільник області повідомив, що чекав на такий крок. Є законний механізм, є певні підстави зробити розпуск цієї міської ради і знову зробити вибори. Тому у них є свій шлях, хай вони обирають його. Наступна сесія міської ради святкова до Дня міста. Олександр Сінкевич закликав депутатський корпус зібратись на неї у повному складі. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Спіймали на гарячому в селі Катеринівка, що у Веселинівському районі місцеві жителі затримали невідомих, які посеред білого дня почали збирати врожай, який вони не сіяли. Детальніше далі. Всю земельну ділянку сім'я Ольги Гасюк обробляє майже три десятиріччя. Саме вони засіяли поле соняшником. Утім, збирати його приїхала чужа техніка. Зараз столкнулися з проблемою убирати урожай, а приїхали, а тут как бы убирають чужі комбайни. Хто це? Що це за личності? Ми не маємо поняття взагалі ніякого. Селяни власними тракторами та вантажівками заблокували комбайн з кіровоградськими номерами, який вже встиг зібрати близько 3 тонн насіння соняшника. Одразу викликали правоохоронців. Обидві сторони заявили, саме вони мають права на цю ділянку. Ми 30 років обробляли цю землю нашою сім'єю. Столкнулися з такою проблемою, що 2 роки назад почали оформляти цю землю. Оформлення документів на землю для сім'ї Ольги Гасюк триває понад 1,5 роки. Натомість у іншої сторони договори затверджені тиждень тому. Розібратися в ситуації приїхала і прокуратура. Прокуратура допрашувала, і міліція наша була, не знаю, що там міліція і охороняла, але нікому не сказала, що зайшли поле вибирати, поки місні не узнали, що зайшли комбайни. Площа земельної ділянки, навколо якої розгорівся скандал, 30 гектарів. На даний час острої фази конфліктів нема. Співробітники поліції проводять першочергові слідчі дії, опитують свідків, після чого буде вирішено питання по правовій кваліфікації діянь та перевіряються документи сторін. Зібране насіння соняшника повернули сім'ї Ольги Гасюк. Комбайн відбуксирують на штрафний майданчик, а його водія та людей, що його супроводжували, доправили до відділу поліції. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом антирейдерські штаби запрацювали по всій Україні. Про це на засіданні в Миколаївській обласній державній адміністрації повідомила заступник міністра юстиції. Олена Сукманова прибула з робочим візитом на Миколаївщину, аби особисто перевірити, як аграріїв захищають від рейдерів. Головна проблема аграріїв, які стають жертвами шахраїв – правова необізнаність. З метою протидії рейдерським захопленням землі за ініціативи Міністерства юстиції створили антирейдерський штаб. В ньому можна отримати безкоштовну правову допомогу. Проте Олена Сокманова наголошує, поки що люди не звикли, що юридичні послуги можуть бути безкоштовними. Ну, намагаємося пояснити, що це безкоштовно. Люди не довіряють цьому. Навіть вчора на прес-конференції жінка казала: знаєте, є там у мене проблема така, от буде засідання штабу, я сподіваюся, що мене запросять на це засідання. Я кажу, ніхто не буде запрошувати, бо засідання штабу відкриті для людей саме для того, що ви самі приходили зі своїми проблемами, а ми їх тут вирішували. На сьогодні земля – дуже цінний ресурс, і бажаючих заволодіти чужим чимала кількість, вважає голова оперативного штабу Миколаївщини В'ячеслав Бунь. Одноосібники, фермери та великі підприємства добре заробляють на аграрних ресурсах. Тому за землю йде постійна боротьба, наголошують чиновники. Одна річ, коли ця боротьба йде в правовому полі і на конкурентних засадах, то тут немає проблем. Але іноді дійсно ця боротьба, вона виходить за рамки закону. І завдання цього штабу якраз і є в тому, щоб, ну, по-перше, все ж таки завдяки профілактичним заходам десь запобігти цих порушень, а там, де ці порушення вже виявлені, то розібратись і зробити все, щоб ці порушення були усунені. Начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Роман Возняк відзвітував про роботу оперативного штабу. Він наголошує, з початку серпня маємо позитивні зрушення. Сьогодні вже система безоплатної правової допомоги оформила документ для надання безкоштовної допомоги 70 особам по Миколаївській області.
Крім того, вже 10 справ знаходяться по земельним питанням, які навіть виникали ще до роботи штабу судових органів, і біля десятка справ сьогодні вже мене інформують, як є позитивний досвід щодо вирішення на користь особи, якій буде надана безкоштовна права допомога. Проблеми землевласників найчастіше пов'язані з підробкою документів, заміною сторінок договорів, самовільним заняттям земельних ділянок. Так, рейдерський напад стався на землі депутата Врадіївської районної ради Світлани Бунієвської. Про це доповіла депутат обласної ради Тетяна Поліщук. Власниця засіла землю, проте збирати врожай приїхали сторонні люди. Вчора буквально вони заїхали на поле, ВПП КРО заїхав на поле, зібрав, загружена машина була зерном, я тільки не уточнила, чим саме, і комбайн. Світлана Бунієвська разом зі своєю сім'єю, коли почула, що там на полі відбувається, на її полі, яке тільки їй належить, приїхали туди, викликали поліцію. Проте, наголошує жінка, правоохоронці ніяк не сприяли рішенню проблеми, тільки розводили руками. На зауваження відповіли, їх задача не допустити фізичного насилля між сторонами. Як повинні діяти у такій ситуації правоохоронці, запитали у начальника управління превентивної діяльності Нацполіції. Вивчаємо на місці ситуацію, якщо ми бачимо, що дійсно ситуація має ознаки злочину, вносяться відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Визначаємо кваліфікацію злочину. Проте Олег Шимко заявив, що є процесуальні вимоги до поліції, які забороняють їм втручатися у конфлікти. Така позиція обурила присутніх. Там, де є перешкоджання, то там дуже оперативно треба реагувати. Олена Сукманова вислухала усіх доповідачів. Пообіцяла розібратися з викладеними проблемами. З одного боку, неприємно, що є проблеми, є питання, є конфліктні питання, да? А з іншого боку, ми можемо констатувати такий факт, що є майданчик, на якому спільно і юстиція, і правоохоронні органи, і облдержадміністрація, і геокадастру можуть вирішувати питання. Після засідання заступник міністра юстиції вирушила з робочою поїздкою до Врадіївки, аби особисто проконсультувати людей стосовно роботи штабу. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини. Ми продовжуємо. 5 нових шкільних автобусів передали сьогодні навчальним закладам Миколаївщини. Ключі від машин вручив особисто голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Автобуси «Мрія» сконструйовані спеціально для перевезення дітей дошкільного та шкільного віку. Кожен здатен вмістити 31 пасажира. Відтепер ці машини курсуватимуть Миколаївщиною. В районі ми створили один із перших по області опорний заклад, це Арбузинський загальноосвітній навчальний заклад імені Тараса Григоровича Шевченка, в якому на сьогоднішній день є дві філії, і ми від населених пунктів, які розміщені більше 3 кілометрів від навчального закладу, будемо дітей доставляти до опорного закладу. Інші відправлять у Веселинівський район, Новобузький, Баштанський та Вознесенський. Дві наші школи обслуговували один автобус, і тому діти не завжди могли доїхати вчасно до школи, не могли на екскурсії потрапити, не могли на спортивні змагання, а тепер ми будемо мати свій шкільний автобус. Автобуси придбали шляхом відкритих торгів через систему «Прозоро». Загальна сума закупівлі склала 7 мільйонів гривень. Найскладніша ситуація в сільських районах, там, де з дорогами складно. Найскладніша там, де сьогодні не можемо створити опорну школу, тому що треба вирішити питання і дороги, і забезпечення транспортом. Тому сьогодні ситуація в цілому по області складені маршрути, що діти всі мають можливості підвозитися. В районах та об'єднаних територіальних громадах області автобусами добираються до школи понад 6 тисяч школярів та вчителів. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві на проспекті Богоявленському сміттєвоз, що належить комунальному підприємству «Обрій», заднім лівим колесом провалився під асфальт. Саме там знаходився технічний колодязь ПАТ «Укртелеком», в якому прокладено безліч різних комунікацій. Першими на місце прибули співробітники управління патрульної поліції, які оточили місце події, повідомили відповідні служби про ситуацію. Незабаром на місце прибув і кран, який і дістав сміттєвоз. Як наслідок, патрульні
патрульні склали протокол про адмінпорушення за статтею 139 Кодексу України. Це пошкодження автомобільних доріг, вулиць, дорожніх споруд відносно Укртелекому. Продовжуємо. Пожежа у медичному закладі на базі Миколаївської центральної районної лікарні. Відбулись гарнізонні тактико-спеціальні навчання. Які стратегічні завдання були та як з ними впорались рятувальники? Далі у сюжеті. За тактичним задумом, через коротке замикання електропроводки в одному з приміщень лікувального корпусу виникла пожежа, що призвело до щільного задимлення в коридорі першого та другого поверхів. Це Миколаївська центральна районна лікарня. У нас возгорання в терапевтическом отделении. Сейчас я вам дам. Контактный телефон. Адміністрація лікарні евакуювала обслуговуючий персонал та хворих. Рятувальники розпочали гасіння умовної пожежі за допомогою вогнегасників. Однак результатів це не дало, і пожежа розповсюджувалась далі. На другому поверсі залишився медичний персонал. Шлях евакуації був відрізаний. Оперативно-рятувальні підрозділи евакуювали умовних постраждалих, вжили заходи, спрямовані на гасіння пожежі та захист суміжних приміщень. Умовну пожежу вдалося швидко ліквідувати, не допустивши збільшення її площі. Підрозділи разом з персоналом об'єкту відпрацьовували питання евакуації хворих, організації гасіння пожежі, розміщення хворих. Також проблеми питання – це наявність джерел зовнішнього протипожежного водопостачання, тому відпрацьовувалось питання забору води за допомогою альтернативних вододжерел, це з річки Південний Буг. На навчаннях заділо 7 одиниць основної та спеціальної техніки і 40 чоловік особового складу. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. 19 разів ворожі війська відкривали вогонь по українських захисниках. Гатили з великокаліберних кулеметів та з гранатометів. Вздовж усієї лінії розмежування тихо було лише на Луганському напрямку, звітують у штабі АТО. Противник продовжив поодинокі провокативні обстріли наших позицій поблизу декількох населених пунктів уздовж лінії розмежування. Найбільш неспокійно було на Донецькому напрямку. Тут після 18-ї години бойовики з гранатометів відкривали вогонь по українських позиціях в Авдіївській промзоні та біля шахти Бутівка. А на підступах до Зайцевого і Кам'янки злочинці застосовували стрілецьку зброю і великокаліберні кулемети. Кабінет міністрів України розглянув проєкт стосовно грошового забезпечення військовослужбовців. Він є абсолютно новим по структурі нарахування коштів. Новий проєкт підвищить і соціальний захист військовослужбовців, і соціальну справедливість. Водночас дозволить відійти від чисельної кількості надбавок, з яких сьогодні складається грошове забезпечення військовослужбовців. В основу грошового отримання входили оклади по військовому званню. Солдат отримав 30 гривень, а лейтенант 110, коли за посадою рядовий отримав 530, а командир воюючої бригади отримав 1200. І це було основою для нарахування пенсії. Ну, такі підходи вони просто неприпустимі. Проєкт розробили відповідно до доручення президента України Петра Порошенка та прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Маємо підтримати цю ініціативу. Насправді не один місяць над цим працювали, але наші військовослужбовці заслуговують на відповідну повагу і зростаюче фінансове забезпечення. Дякую. Є пропозиція підтримати, рішення підтримано. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Новини культури на часі. Перший літній театральний сезон у Миколаївському академічному російському художньому драматичному театрі закінчився. А новий директор, художній керівник театру Артем Свістун розповів журналістам про основні досягнення на посаді. 3 місяці тому у Миколаєві з'явився ще один творчий майданчик. До цього ж театр в літній сезон майже не працював. У театральному дворику Роздраму городяни бачили виступи різних колективів. Це був такий конгломерат творчих колективів, це і джаз вечора, це і танцювальні вечора сальси, це і покази спектаклів для дітей, і це покази спектаклів для дорослих.
Колектив вже працює над новим театральним сезоном, який розпочнеться у вересні. Директор розповідає, готують цікавинки для глядача різного віку. Будуть і прем'єри. На Покрова ми презентуємо нову прем'єру Віталій Анатолійович Манджелі, режисер-постановщик «Украдене щастя» по Франко на українському язикі. І ми відновлюємо історію в 50-х годах. На сцені нашого театру була показана ця п'єса, і ми робимо таку ретроспективу, небольшие такі мостики, інтерактиви, общення зі зрителем. Новинкою стане і молодіжна театральна студія, яка відкриється 17 вересня. Творча лабораторія для дівчат та юнаків, які планують пов'язати своє життя з театром. Приглашаємо для учебы именно молодежь, чтобы эта молодежь абсолютно осознанно пришла в театр, училась азам актерского мастерства, более узнавала о театре, училась правильно гримироваться, училась театральному этикету, что очень и очень важно. И чтобы эта молодежь, соответственно, уже поступала в театральные вузы. Артем Свистун, який на посаді директора театру перебуває лише з квітня, розповідає, нині наводить лад з документацією. Втім, головною проблемою на сьогодні залишається ремонт фасаду будівлі. Ми обращались з просьбами і проходимо определені інстанції, проходимо комісії, але хотілося б більше привлечь увагу, тому що дійсно пам'ятник унікальний. Єдине здання архітектури 19 віку, яке знаходиться в центрі міста. Окрім виступів на рідній сцені, восени трупа візьме участь у театральному фестивалі в Коломиї та поїде з гастролями до Кропивницького. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І свято до Дня знань влаштували в миколаївському дитячому містечку «Казка». На захід запросили дітей з інвалідністю. А всі учасники – це діти, які нині займаються у державному комплексі соціальної реабілітації. Наймолодшому – 5 років, найстаршому – 15. Підтримували і батьки. За словами організаторів, такі рухливі ігри сприяють тому, що діти стають більш впевненими в собі та своїх можливостях. Не секрет, что главная цель и направление нашей работы – это интеграция детей с проблемами в здоровье в социум. Мы стремимся к тому, чтобы наши детки не стеснялись своего дефекта, не стеснялись своих проблем, поверили в свои силы и возможности. І на сам кінець випуску новини спорту. У першій лізі чемпіонату України з футболу завершився 9-й тур. МФК «Миколаїв» приймав одного з лідерів першості – «Інгулець». З перших хвилин матчу господарі поля віддали ініціативу суперникам, покладаючись на контратаки. Втім, «Інгулець» не зміг скористатися такою ситуацією на полі, тож перший тайм закінчився нульовою нічиєю. Ми не могли ніяк включитися в гру, допускали багато помилок, при тому, те футболісти, які звичайно в інших іграх таких дитячих помилок не роблять. В цілому, я думаю, що перший тайм нам, мабуть, більше вдався. Єдине, що не змогли реалізувати момент. А от друга половина гри розпочалася гаряче. На 49-й хвилині Олександров виконав подачу з лівого флангу, на яку відгукнувся Рогозинський. Однак захисник білосиніх не влучив у ворота. Гості ж свою нагоду використали. На 55-й хвилині форвард гостей Роман Локтіонов перекинув м'яч через голкіпера Ярослава Важинського. Рахунок тримався без змін до 88-ї хвилини, коли півзахисник інгульця камерунець Кен Елла замкнув подачу з правого флангу. Через хвилину Вадим Яворський переправив м'яч у ворота, скоротивши рахунок. Проте часу, що залишився, корабель Белом не вистачило, тож фінальний рахунок 1-2 на користь гостей. Результат, зрозуміло, що отрицательний, несмотря на те, що ми грали, я вважаю, з дуже хорошою командою, в якій стоїть задача виходу в прем'єр-лігу. У другому таймі ми забили 2 м'яча. Вот, ошибка, которая привела к взятию наших ворот уже на последних минутах и внесла какой-то сумбур последние минуты. Но главное то, что хорошо закончилось. Команда Забранського зазнала 4-ї поразки у сезоні і опустилася на 9-ту позицію в турнірній таблиці. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такі справи. Мені залишається побажати всім нам перемог не тільки в спорті, але й в житті. І всього найкращого і гарних новин. До побачення.